Миколаїв встановив меморіальну дошку. У міській раді говорили про тарифи на комунальні послуги. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. В Миколаїві встановили меморіальну дошку на честь загиблого учасника антитерористичної операції Сергія Аркуша. Життя воїна, який пройшов бої на Донбасі, обірвало онкозахворювання. За ініціативи навчального закладу, родичі військової частини морської піхоти та за фінансової підтримки одного з агропідприємств Миколаєва, на фасаді Вищого професійного училища суднобудування встановили меморіальну дошку на честь його випускника – учасника антитерористичної операції Сергія Аркуша. Він повертається в стіни училища, повертається до навчальних класів, аудиторій, майстерень, до всього життя в училищі і буде завжди служити прикладом мужності, виконання військового обов'язку та своєї військової присяги. Сергій Аркуш, позивний «Краб», був командиром взводу 1-го окремого батальйону морської піхоти 36-ї бригади. Брав участь в операціях на Донбасі, зокрема в Маріуполі. Про загиблого, з яким пліч-опліч йшли на службі, розповідає побратим Сергій Мажура. Він був веселий, життєрадісний. Який він був? Та веселий і життєрадісний. Він ніколи не панікував. Він завжди підтримував молодь і коли до нього звертались, завжди допомагав. На одному з завдань в зоні антитерористичної операції Сергій Аркуш отруївся, що призвело до онкологічного захворювання легенів. З раком чоловік боровся близько року. У 2017-му його не стало. Якщо чесно, то для нас це все взагалі як-то... Якщо чесно, то для нас це стало несподіванкою. Так, я знав, що Іванович захворів, лікувався, чув, що одужував, аж раптом новина, що його не стало. Морпіху було 54 роки, без батька залишилось троє дітей. Для 20-літнього сина тато був зірцем для наслідування. Наразі хлопець несе службу в Нацполіції України. Для мене батько – настоящий герой, тот чоловік... Для мене батько – справжній герой, та людина, якою я б хотів бути в подальшому. Він – гордість мого життя, моя рідна людина, яку я завжди носитиму у своєму серці і ніколи не забуду. Катерина Балєєва, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській міській раді представники громадської ради при департаменті житлово-комунального господарства та представники виконавчої влади міста під час круглого столу обговорили призупинення процесу підняття тарифів на комунальні послуги. Ініціювали обговорення члени громадської ради при департаменті житлово-комунального господарства. Серед питань – конкурс на постачання послуг, що відбудеться навесні, та підвищення пенсій громадянам. У зв'язку з чим запропонували відкласти збільшення тарифів на послуги. Якщо з 1 березня підвищаться пенсії, то якщо вже і розглядати підвищення тарифів, то на мій погляд з квітня або з травня, щоб хоч якось пом'якшити удар для незахищених верств населення. Так теж неправильно, ми квапимо події. Представники ЖЕКів кажуть, тариф прив'язаний до мінімальної заробітної плати, тому його варто піднімати. Застава заробітної плати заставляє тарифи від 40 до 50%. От, якщо вся сторона у нас 1 января перейшла на нову заробітну плату, ну, я думаю, процентів 80 существуючих тут, це почувствовали. То, допустим, роботники підприємств ЖКХ, які прив'язані чітко тарифу, це не почувствовали. От я дворникам, лично своїм дворникам, январь я заплатив по-новому 400 з чим-то, я смотрю, що з февраля треба їх уговорювати, щоб вони сокращались на половину якогось часу. В день сокращались. Я уж не говорю о слесарях, мастерах, которые должны были по инстанции получить высшую заработную плату. Заступник міського голови Юрій Степанець говорить, кожна окрема житлово-експлуатаційна контора має право стати керуючою компанією та підвищити тарифи для отримання своїх будинків. По суті, міська влада вже не має права впливати на політику формування тарифів. Тобто ми не повинні вже приймати тарифи, виносити їх на виконком, голосувати за них, формувати ці тарифи.
Ви знаєте, що зараз цей ринок відпущений у вільне плавання. Будь-хто може створити керуючу компанію або ОСББ. І вже керуюча компанія спільно з мешканцями визначає, який тариф по цьому будинку на обслуговування необхідний. Міська влада погодилась із думкою громадської ради. Тарифи поки не підвищуватимуть. Валентина Гурова, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини. 20 лютого у зв'язку зі спецефіром, присвяченому річниці пам'яті Небесної Сотні, випуски новин на телеканалі «Миколаїв» виходитимуть о 13, 15 та 21 годині. Наступний випуск новин ранкового блоку дивіться вже о 8, тож до зустрічі за півгодини. А поки що я передаю слово у студію «Нового дня», тож не перемикайтесь.